Звідки ж треба таку красу створила природа? Красунчики. Кожного разу, коли приїжджаю на дачу, дивіться, скільки полунички збираємо. Все літо. Чудовий сорт. Потрошку, потрошку полуничка. І саме цей сорт я оце вирішила розмножити. А ось, дивіться, я прибрала вже ящики. Яке чудове приживання саме коли висаджувати полуницю з касет. Я вже показувала, як я саджаю паросток з касету і як я висаджую. Зараз стоїть неймовірна спека і треба безумовно ще її поливати. І дійсно, якби не сітка, тут теж все погоріло б. Обов'язково треба, щоб ще й сітка була. І вона більш-менш жива. І ось я бачу, але це сорт квіки. Теж ремонтантна полуниця. І вона оце почала цвісти вдруге. Ну, другий раз не дуже рясно, але враховуючи те, що я її не підживлюю зовсім, скоріш за все, така полуниця потребує додаткового підживлення. Ну, а це ми намагаємось не робити, особливо коли це для їжі. Дичка, курчатка Амераукана. Гарнюня. Городимо їм загородку, і оце одне курчатко вийшло. Зараз треба дуже велика тут щілина. Треба чимось прикрити. Вже сиди, зараз прогородимо. Чудово слимаків вибирає, дивіться. Да? Ну, зараз подивимо. Да, їсть. Вони цупкі для неї. Зробили такими круглими, але й їсть. Ти знаєш, їсть слимаків. Вона звідси не відійде, поки не з'їсть. Хай їсть. Мені таку треба нагород. Бері. І вдобрювати буде, і їсти слимаків. Да. І ще й красуня така. Помічниця. Копаємо грядку, і вона теж тут визбирає всяких жучків, черв'ячків, слимаків. Така контактна, гарна курочка.
на ґрунті. Ви тільки подивіться, скільки багато помідорів, які здоровезні. До речі, це брендівайн абрикосовий. Такий самий, який в мене посаджений. Так, це сержант Пепер. Вже тут рвемо помідори і дуже багато ще спіє. Про цей помідор акцентую, бо це дуже смачно. Дуже смачний апельсин. І дійсно нагадує апельсин. Дивіться. Помідор-апельсин. І тут їх дуже багато. Зараз, ого, дивіться, це спіють. А ось, які великі грона. І тут. І ось жовтенькі. Взагалі тут дуже-дуже багато помідорів. Все червоне, жовте. Ну і, звичайно, найсмачніший. Cherry Summer Sun. Як мед. Скільки багато на кущі. Cherry. І ось величезний помідор. Взагалі сортів у сестри близько 50 сортів, тому всі сорти я, звісно, не перелічу, але тільки подивіться, скільки їх тут. Боже, яка краса! Як на картинці, дивіться. Класний помідор. Ідеальний. Спілість повністю, починаючи з міста росту. Повністю однакового кольору і спілості. Так, а це якийсь гігант. Бачите? Величезний. Це один помідор. А, там два. Там два таких помідори. Два. Величезні. І ще є на кущі. Це буде і томат, і кетчуп, і аджика, до речі. В мене на каналі є рецепти кетчупа, аджики. Кому цікаво, заходьте. Тут зверху я прикріплю посилання. А тут взагалі подивіться. Ну це ж просто капець. Скільки тут помідорів. Тут листя нема, а тільки помідори. Ого. І з тієї сторони, і тут. Дивіться. Це неймовірно, скільки тут помідорів. Дуже врожайний сорт. І, на жаль, ми не знаємо, що це за сорт. Класні. Дуже багато на кущі. Ідеальної такої форми якраз на консервацію. Це тільки один кущ. Ну так, да, тут поруч вже інший пішов. А це ще один кущик. Низенький, компактний. Дивіться, який помідорчик. Сорт бабусін мед. Бачите, скільки багато? І там ще в глибині, он я бачу. Класний сорт. Величезні такі плоди. Дивіться, яка жоржина. Величезна квітка. Взагалі вона має ще більший розмір. Зараз вона трошки ще горить на сонці, а от ближче до холодів вона буде величезною. Колись давно мені дала
Вже покійна сусідка цей сорт Жоржини. Неймовірно. В теплиці ви тільки подивіться, скільки помідорів. Еустома. Красуня. Дуже довго тримається квіточка. І помилуватися такою гарною квіткою. Ніжно-рожевою. Ну і помідори. Тут їх стільки. Спіють і спіють. Дуже багато. Великі такі гілки. Баклажани. Перці заховались під листячком. Величезні, соковиті, товстостінні, солодкі перці. Курочки якраз несуться. І вона злякалась, і я злякалась. І тут сидить. Так, дівчата, давайте, несіться. Черга стоїть. Шовкова курочка. Грізлі. З завитим пір'ячком. Так, а де ж курчатка маленькі? Ось от. Гуляють кочкою. Які кумедні. Thank you.
Так, ну що? Несуться курочки. О, красивенька. Так, тут. Так, зараз подивимось, що ви тут нанесли. Так, молодці курочки. Така спека стоїть, а вони несуть яйця. Краса. Різнокольорові. Все, два голубих. Нема кольору. Молодці курочки. Нанесли купу яєць. Незважаючи на те, що така спека стоїть. Так, і зверху. Ага, в цій шуфляці теж є три яйця. Вони наче сюди не долітають, не хочуть вони наверху нестися. Тут яйцезбірник з таким скатом для яєць. Куриця несе яйце, воно скочується отак от в дирочку і падає сюди. Потім ми відкриваємо шуфлядку і яйце достаємо. А тут інша система. Курочка несе яйце. Так, несеш ти? Воно скочується, там нахил є. І потім воно опиняється отут в яйцезбірнику. Да? І опиняється отут от в яйцезбірнику. Навіть ось можна побачити, де курочка сидить. А це перевірка прийшла. Красуня така, да? Ти прийшла нестися? Заходь, заходь. Красунечка така, заходь. Навіть з цієї полуниці, яку я розсадила, вже ось квіточка. Ось бачите, і квіточка, і вже з'являється полуничка. А це ж тільки-тільки я посадила касетним методом, тобто закритою кореневою системою. Чудово приймається, і вже ось результат. Це помідор, який солодкий, наче недостиглий, але вже солодкий. Солодкий, наче мед. Бачите, він наче має такий колір, трошки зелененький. Ось. Але він готовий, він солодкий. Величезна квітка. Чудовий кущик. Гібіскус. Дивіться, які кавунчики. Чудові. Іначе вже й готовий. Щоб дізнатися, що кавунчик готовий, треба отут от подивитись на ось цей хвостик. Якщо він сухий, то кавунчик готовий. Не цей хвостик дивитись, як всі дивляться в магазині, а на ось цей. І він сухий. Кавунчик готовий. І ось кавунчик. І ось. Це трошки інший сорт кавуна.
майстри, які чудові.